Вітаю, ви дивитесь сьогодні головне. Мене звати Михайло Кушнір. На сайті Одеської обласної державної адміністрації оприлюднили рейтинг громад області. Всі ОТГ розбили на 5 груп. До уваги бралися 23 показники з освіти, медицини, соціальної допомоги, податків, заробітної плати, бюджету та інших сфер. В Одеській області, нагадаю, налічується 91 громада. Частина з них існують вже кілька років. Частина повноцінно запрацювала лише наприкінці минулого року після місцевих виборів. Отже, про цей рейтинг, а також про успішні та неуспішні громади говоримо далі. І в студії директор департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної державної адміністрації Дмитро Радулов. Вітаю вас, вітаю. Пане Дмитре. Доброго вечора. Я так розумію, департамент і ви є безпосередньо авторами цього рейтингу. Якщо можете детальніше, так як робився цей рейтинг, планувався і саме коли він проводиться? Я так розумію, саме цього року, так? Так, враховуючи те, що саме з цього року повноцінно, з 1 січня, 91 громада, об'єднана територіальна громада в Одеській області, запрацювали вже повноцінно. Як ви вже сказали, декілька років тому назад, з 2015 року, коли почалася реалізація реформи децентралізації, то в нас було від початку декілька громад, потім там 10-15, і сьогодні ми маємо 91. Відповідно, дуже багато керівного складу зазначених громад повинні розуміти, яким чином працює механізм, де є слабкі місця, де є резерви, які можна задіяти в розвитку своєї громади. І зазначений рейтинг, він сьогодні працює в якості експериментального проєкту для того, щоб якраз відпрацювати оці питання і показати головам територіальних громад, де можна залучити які ресурси, де є цей потенціал, який не реалізований, які заходи можна вжити, необхідно вжити для того, щоб покращити свій рейтинг. Але мова в першу чергу йде не про рейтинг, мова в першу чергу йде про підвищення якості життя населення безпосередньо на місцях у громадах. А ось рейтинг – це одеська така новація, чи це зараз проводиться в кожній області в Україні? Фактично, в тій чи іншій репрезентативі зазначений рейтинг був в різних областях, в різні роки, і в Одеській області він також існував у попередні періоди. Це був рейтинг голів районних державних адміністрацій, коли районів було 26. І, в принципі, це не нове. Але сьогодні, враховуючи потреби сьогодення, актуальність питання, ми розуміємо, що це необхідно запроваджувати і необхідно це на системній основі запроваджувати. Адже, ще раз повторюю, що це повинна бути підсказка. Мова не йде про те, щоб хтось перший, хтось останній. В першу чергу, це підсказка для реалізації тих потенціалів, які є в громаді. Наскільки оці показники, вони повністю відображають і показують там дійсний стан справ в тій чи іншій громаді? При складанні показників, їх 23, ми, скажімо так, базувалися на тому, щоб це були речі, які є базовими. Звичайно, охопити абсолютно все в громадах, напевно, це або досить складно, або взагалі неможливо. По-перше, рейтинг повинен бути доступний для сприйняття самими головами, мешканцями територіальних громад. Саме тому були відібрані 23 показники. На нашу думку, вони в певних моментах вони є ключовими. Наприклад, в першу чергу я зі свого боку на перше місце ставлю економічний та фінансовий блок. В принципі, це такі нерозривні речі. Якщо ми сьогодні говоримо про обсяг доходів загального фонду, місцевих бюджетів, то відповідно ми знаємо, що на 58%, майже на 60% загального обсягу надходжень, вони залежать від податку на доходи фізичних осіб. Податок на доходи – це фінансові показники. Податок на доходи фізичних осіб залежить від рівня середньої заробітної плати. Це вже більше економічний показник. Рівень середньої заробітної плати, тут, звичайно, є дуже великий потенціал. Я не можу сказати, що у 100% громад, але у більшій частині громад є дуже значний великий потенціал. З іншої сторони, потенціал, звичайно, саме в чому? Тінь. Дуже глибока тінь. І ті громади, по яких, наприклад, при формуванні перспективного плану територіальних громад виникали питання щодо їх майбутньої доцільності, щодо їх майбутньої спроможності, в окремих випадках був розрахунок на то, що у майбутньому вони зможуть залучити той потенціал, який там є. Це виплата заробітної плати. Це паралельно відразу
легалізація робочих місць, оформлення тих працівників, які там є, і які там 20, 30, 40 років фактично офіційно ніде не працюють, податкові вони чисті, взагалі жодних сплачених податків, проте ми розуміємо, що вони якось живуть, вони якось ростять своїх дітей, вони користуються інфраструктурою, і потім ці люди вийдуть на пенсію. І ось в нас постає питання, якщо все життя вони абсолютно ніде не працюють офіційно, або працюють на мінімальній заробітній платі, то пропрацювавши 20, 30, 40 років, ми розуміємо, що ці люди будуть отримувати мінімальну пенсію, і, звичайно, це буде проблемним питанням. Але про це проблемне питання сьогодні вже необхідно замислюватися і працівникам. Але питання в тому, чи можуть громади дійсно впливати на ось виведення з тіні заробітної плати? Чи це ж таки рівень держави? Дивіться, є державні структури, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, там Держпраця, наприклад, да, безпосередньо це та служба, яка займається цими питаннями. Але кожний голова в себе в громаді знає, які в нього підприємства, скільки фактично там людей працює і скільки офіційно. Вони це знають, вони це розуміють. І, в принципі, адміністративними методами, адміністративними шляхами, із залученням тої ж Держпраці, із залученням підтримки обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації, в принципі, ці питання можна вирішувати. Пане Дмитре, продовжимо. Як мені повідомляють, з нами зараз на телефонному зв'язку юридичний консультант Одеського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Ямковой. Пане Юрію, як чуєте нас? Вітаю. Здравствуйте, да, хорошо слышу. Пане Юрію, добре. Що можете сказати ось на рахунок такого рейтингу? Ну, що я можу сказати? Любые рейтинги – це, звісно, хорошо. Обласна державна адміністрація, в принципі, займається важними вещами. Моніторинги, рейтинги і так далі. Я не знаю, звісно, вони, люди всі професіонали, великі. Как они все это делали, мне немножечко показалось, что ну, некоторые позиции в этом рейтинге, они как бы, ну, на мой взгляд, это не очень в одну таблицу как-то вяжутся. Например, вот такой вот раздел, как стан размещения на информационных ресурсах материалов щодо великого будівництва та вакцинации, від кількості публикаций. То есть это такой показатель, ну, он достаточно своеобразный. Вот. Я понимаю, что этот рейтинг, это, как указано, экспериментальный проект. И очень надеюсь, что обладминистрация, кроме составления вот таких вот замечательных рейтингов, будет действительно оказывать реальную поддержку и реальную помощь территориальным громадам. Я не могу сказать за все территориальные громады в Одесской области, но вот то, что касается членов ассоциации городов Украины в Одесской области, это порядка у нас 40 громад из 91, которые есть в Одесской области. Ну, редко, скажем честно, в наших общениях позитивная информация и позитивные какие-то вещи об обладминистрации. Я не знаю, может быть, в других громадах интереснее, в других громадах лучше. Но мы зачастую слышим ну, вот такое сетование, что не всегда чиновники областных, районных администраций идут навстречу местному самоуправлению. Пане Юрію, а от ви кажете, якась реальна допомога, яка має надаватися. По-перше, яка це може бути допомога? І по-друге, а чи може, да, якось Одеська обласна державна адміністрація впливати на місцеве самоврядування, чи ні? Ви знаєте, вона не повинна впливати на місцеве самоуправління. Знаєте, дуже багато глави громад говорять, нам найкраща допомога – це просто не мішати. Не валить каких-то абсолютно ненужную какую-то статистику собирать. А что это? А что то? То есть, пане Юрію, а от не заважати конкретно в яких... Можете приклади навести, що мається на увазі? Ну вот я начинаю приводить примеры. Да? Вот огромное количество отчетности, которая... вот нам руководители громад говорят, что им она не нужна. Вот они без нее прекрасно работают. А вот сколько разместили... информация еще до великого будівництва, это у них забирает, в принципе, драгоценные часы работы. Ну, то есть те вещи, которые они делают, они отвлекаются на это. Но это, к сожалению, это так было всегда. Державные органы, они любят статистику, они ее обожают.
сегодня в том числе, вот послание президента, это ж все по старым лекалам коммунистической партии. А в громадах, мое мнение, абсолютно субъективное, как эксперта и как человека, который занимается местным самоуправлением, и мы занимаемся с нашими громадами, которые являются членами по всем направлениям. Вы понимаете, тут действительно местное самоуправление должно Пан быть... Пан Юрий, на завершение давайте, чтобы мы уже подсумовывали. Да. Завершуйте думку, я маю на увазі, чтобы мы подсумовывали уже. Моя мысль такая, что все эти рейтинги, мониторинги, это замечательно, но хотелось бы, чтобы органы государственной власти немножко другой формат взаимоотношений с местным самоуправлением избрали. Это наша самая большая задача и самая большая цель. Отже, пане Юрію, дякую вам за коментарі. Нагадую, з нами на телефонному зв'язку був юридичний консультант Одеського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Ямковой. Пане Дмитре, почули позицію, звісно? Да. Дивіться, щодо статистичної звітності. Зазначений рейтинг ми будуємо так, щоб мінімально брати інформацію у громад. Наприклад, по заробітній платі, весь рейтинг, він будується на роботі структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Тобто, якщо це соціальні показники, ми беремо інформацію у соціального департаменту. Якщо це культурні показники, то там фінансові показники у департаменту фінансів. Департамент економіки сьогодні відпрацьовує в повному обсязі питання щодо середньої заробітної плати. Інформую, що жодного матеріалу від громад з цього питання ми не беремо. Абсолютно вся інформація береться. Ми сьогодні опрацьовуємо, за третій квартал ми опрацювали 43 тисячі суб'єктів господарювання, які здавали свою звітність по всій області. Тобто ми працюємо з великими масивами даних, коли підприємці самостійно здають цю інформацію, бо це відповідно до закону. Тобто у громад ми жодної інформації не беремо. На жаль, дуже часто громади – це ті самі громади, які сьогодні перейшли на прямі бюджетні відносини, які, в принципі, повністю самостійні. Це місцеве самоврядування, на яке ми, насамперед, ми не маємо права впливати жодним чином або втручатися у їх діяльність. Але дуже часто вони навіть не знають у себе, які суб'єкти господарювання в них є, як вони звітують. Він розуміє, що по факту там 10 осіб працює, але він не знає до кінця по всіх суб'єктах, скільки людей там офіційно працевлаштовано. Часто таке буває. Часто вони знають, але часто є такі випадки, коли не знають. І ось коли вони приходять до нас з проханням, будьте ласкаві, профінансуйте там проєктно-кошторисну документацію з обласного бюджету, профінансуйте якісь будівельні роботи, профінансуйте там якусь будівництво якоїсь дороги. Відповідно, одразу постає питання. Хлопці, у вас рівень заробітної плати там 6, 7, 8 тисяч гривень у більшості громад. Відповідно, ми розуміємо, що податків на доходи фізичних осіб фактично немає, бо така низька заробітна плата. Відповідно, ми розуміємо, що, звичайно, в них немає можливості навіть проєктно-кошторисну документацію профінансувати, хоча вони повністю самостійні. Тобто тут також, коли нам треба, ми самостійні. Коли нам потрібна ваша допомога, то ми, вибачте, не самостійно, допоможіть нам. Тобто тут також не досить об'єктивно, скажімо так. Тому та ж сама вакцинація. Сьогодні нам необхідно досягти 70% вакцинованого населення. У деяких громадах ми маємо 5% населення. Звичайно, ми аналізуємо, яким чином вони працюють, наприклад, зі своїм населенням, зі своїми мешканцями, як вони публікують цю інформацію, як вони самостійно самі виступають. А які це, наприклад, громади? Зазвичай це Південь Одеської області. Зазвичай. Там досить низький рейтинг саме з цього показника. На півночі якось більш активно це відбувається, на півдні не досить активно. Але ось ми чули ще показник рівень цитування щодо згадок про велике будівництво. Так, погодьтеся, звичайно. Це якийсь дуже дивний показник для успішності, неуспішності громади. Дивіться, ви повинні розуміти, що сьогодні Одеська область займає друге місце за обсягами виконаних будівельних робіт в країні. Ми знову побили свій рекорд, одеський рекорд. Він був 13% всього обсягу будівельних робіт в країні. Сьогодні трошки більше 14% всього обсягу будівельних робіт. І дуже значну частину в цих
обсягах відіграє велике будівництво. Звичайно, ми повинні розуміти, що для того, щоб показувати позитивні приклади, звичайно, можна трактувати, кожна особа трактує по-своєму, але це позитивний приклад, який необхідно обов'язково показувати. Вони ж самі приходять і просять: хлопці, побудуйте нам, будь ласка, ось таку дорогу. Дуже велика перевага у тих громад, у яких є проєктно-кошторисна документація. Тобто вони самостійно змогли профінансувати, змогли витратити кошти, вони були в них ці кошти, вони змогли підготувати проєктно-кошторисну документацію. Вони приходять і кажуть: будь ласка, ось ми готові співфінансувати 10-20%, допоможіть нам з останньою частиною. Звичайно, в таких громадах ми можемо йти на зустріч, бо, як говорять, спасіння утопаючого – діло рук самих утопаючих. Якщо громада сама самостійно нічого не робить, то, відповідно, ми не зможемо з великим будівництвом, без великого будівництва, ми не зможемо допомогти громадам, які не бажають, щоб їм допомагали. Тому ми і рейтингуємо їх, і підказуємо: хлопці, у вас тут дуже багато землі, яка не врахована, але вона ж оброблюється. Хтось за неї платить за паї? Ті ж самі ПДФО, ті ж самі сільхозпрацівники – дуже мало платять. Ми в окремих громадах ми чітко кажемо: ось дивись, тут, тут і тут. Іди і відпрацьовуй. Ми вже кажемо, де є цей ресурс. Просто підійміть його, візьміть його. Ну, знову ж таки, якщо інші показники я розумію, то все ж таки, от як рівень цитування впливає, я от до кінця не розумію. Навіщо це як позитивний приклад. Він повинен бути. Позитив повинен бути. Якщо ми говоримо про вакцинацію, на фоні цієї хвороби це досить складно, досить важко. Але нам необхідно показувати також позитивні приклади. Вони є. Ну, фактично, змушувати громади. Ні, не змушувати. Це просто рейтингування. Ми ж не кажемо, ідіть, публікуйте. Ми просто рейтингуємо для того, щоб зрозуміти, хто як працює з мешканцями, хто як показує ці позитивні приклади. Їх дуже багато. Пане Дмитре, давайте тепер подивимося конкретно по рейтингах по 5 групах. Ми підготували інфографіку, попрошу її вивести. 5 груп. Перше, це ми бачимо до 5000 населення. Там на першому місці Кар'яно-Бугайська, Петровірівська та Старомаяківська громада. Перші 3 місця. Останні 3 місця посіли Долинська, Тузлівська та Цибриківська. Наступний, будь ласка, слайд. Це від 5 до 10 тисяч. Перші 3 місця – це Визирська, Чорноморська та Новоборисівська громади. Останні 3 місця – це Кубейська, Маразліївська, Петропавлівська. Наступна група – це вже від 10 до 15 тисяч. І тут ми маємо перші 3 місця – Красносільська, Маяківська, Дачнинська громади. І останні 3 місці – це Суворовська, Вилківська та Городненська. Четверта група – це громади понад 15 тисяч населення. Це Авангардівська, перші місця – Авангардівська, Таїровська, Фонтанська. Останні – Савранська, Кілійська, Староказацька. І остання група – це вже міські громади. Першу трійку у нас складає Одеська, Чорноморська та Южницька. І останні – це Теплодарська, Подільська, Біляївська. Ось такі маємо рейтинги. Вже безпосередньо ознайомилися з громадами. Що можете тут прокоментувати, можливо, по якихось громадах конкретно? Я точно можу сказати, що в тих громадах, де, знову ж таки, про заробітну плату, про сплату податків, в тих громадах, де ці показники досить гарні, це все пов'язані речі. Там, де значна сплата податків йде, тобто в нас наповнюється місцевий бюджет. Якщо наповнюється місцевий бюджет, то ми можемо, в нас досить значний загальний фонд, і в нас формується досить значний фонд капітальних видатків. Це також є в рейтингу. Ось обсяг загальний фонд бюджету, місцевого бюджету, обсяг капітальних видатків – це також є в зазначеному рейтингуванні. Якщо є обсяг капітальних видатків, то, відповідно, ми вже можемо вкладати кошти у соціальну сферу, у сферу культуру, у сфери медичну, якесь обладнання, ремонти в амбулаторіях і так далі. Відповідно, все починається знизу. Все починається там з кожної особи, з кожного роботодавця, з кожного працівника. Є ще такі люди, які не бажають офіційно оформлюватися. З кожного сільгоспвиробника є ж такі сільгоспвиробники, які не бажають сплачувати плату за паї, відповідний податку за ці плати. Є фізично особи-підприємці, які фактично ними є, але юридично вони не оформлені, хоча ми розуміємо, що в нас є навіть специфічні такі населені пункти в Одеській області, де одне село там займається вирощуванням томатів, інше село – полуницею, третє село – капустою. І знову ж таки, я, напевно, продублююся з питанням, але ще раз, ви вважаєте, що місцева влада, вона може напряму впливати так і виводити з тіні заробітну плату?
адміністративно вони можуть це робити. Звичайно, а хто, як не голова громади, повинен краще знати ситуацію, ніж будь-хто? Ну, це лише він може знати. Так, звичайно, є випадки, коли окремі голови громад стали головами, і не просто так воно стало, а за підтримки окремих підприємців, які також там працюють. І ось коли настав час працювати з цими підприємствами, наприклад, щодо сплати податків, звичайно, в нього спрацьовує рефлекс такий зобов'язання, бо колись йому допомогли, як же зараз він буде цих підприємців заставляти? Ще і приклади конкретних цих громад було б чудово. Дивіться, я думаю, що приклади саме в цих випадках, бачите, коли я про гострі теми поговорив, одразу приклади. Я думаю, що в цих випадках я такі конкретні приклади говорити не буду, хоча ми їх знаємо, ми розуміємо, і окремих голів ми точно розуміємо, чому вони не впливають на ці питання. Це є такі факти також. Але це вже відповідальність того голови перед мешканцями, які його обрали. І сьогодні ми ж не лише для голови показуємо цей рейтинг, а також, щоб мешканці бачили, як голова працює там в себе, для нас. А коли ми бачимо, що рівень середньої заробітної плати в громаді підіймається лише за рахунок того, що підіймається зарплата в адміністративному персоналі органу місцевого самоврядування, ну це ж невірно, це неправильно. В той же час ми бачимо, окремі громади є, де фонд заробітної плати в сільсовєті, скажімо так, да, він займає там 30-40, а в окремих випадків 50% бюджету громади. Ну це ж неправильно. Це заробітна плата. Це заробітна плата адміністративного персоналу. Це не є правильно. І так не повинно знову ж, бути. Пане Дмитре, я попрошу приклади конкретні. Я не буду конкретувати. Думаю, що це буде етично з моєї точки зору. І про можливості, от ми говоримо про можливості, як громади можуть поповнювати бюджети, збільшувати свої бюджети субвенції і свою потужність. Тут короткий коментар. Ми намагалися зв'язатися з головами тих громад, які посіли в цьому рейтингу останні місця. Нам вдалося зв'язатися з головою Цибриківської громади Володимир Барнасевич. Вони в першій групі зайняли останнє 13-те місце. От його короткий коментар, так, чому він коментує, чому от зайняла таке місце, що на це впливає. Будь ласка. Наша громада на сьогоднішній день бюджет в основному це з землі. Нема в разі заводів ніяких, не таких предприятий, щоб ми получали доход з них. Тому така ситуація. Ну, ось така позиція і пояснення місця в рейтингу. Дивіться, вважаю, що це не є позицією, адже Цибриківська громада, як і будь-яка, майже всі громади, вони, окрім міських, в них є територія сільськогосподарські угіддя, і ми розуміємо, що навряд чи ми знайдемо десь громаду, де ці угіддя не оброблюються, всі вони оброблюються, в цьому році всюди є врожай. Фактично, Одеська область знову ж таки лідер по врожаю. І відповідно ми розуміємо, що ну, є там сільгоспвиробники. Вони повинні сплачувати плату за паї. Сьогодні мінімальна по закону 3%, але ми розуміємо, що нормальна плата за паї – це 8% і вище. Ну, що це таке, коли вони сплачують 3%, 2,2% є такі випадки, 1% є такі випадки. Оце якраз відповідальність голови. Хай він працює з податковою, хай він оброблює ці питання. Розумієте, я знаю випадки, коли кулаком по столу стукнули, і що роблять сільгосппідприємці? Угоди залишаються такі ж самі. Як було там 3% чи 2%, там так і залишається 3-2%. Коли стукнули кулаком по столу, вони пішли, заплатили 8, 10, 12%, не змінюючи угоди. Податкова каже, так, ми це бачимо, але ж ви зрозумієте, у нього в договорі 3%, він сплачує 12%. В принципі, питань до нього немає, він сплатив більше, ніж у договорі. На слідуючий рік кулаком ніхто не стукнув, і вони знову повертаються на 3%. Податкова також каже, ну вони ж 3% сплачують, у них же ж в договорі 3%. Знову таки, тобто ми ж розуміємо ці маніпуляційні рухи. Це не є вірним. І ось така сама сьогодні от ми почули позицію голови. В нас сільська земля, її дуже багато. В нас немає таких великих сільгосппідприємств. Мова не в кількості великих сільгосппідприємств, а в відповідальності і ментальності кожного з цих сільгоспвиробників, які працюють на цій землі. В їх відповідальності перед працівниками, перед своєю громадою. Оце важливо.
Ну, до речі, якщо говорити про конкретні приклади, чи ви можете, можливо, знаєте ситуацію, яка склалася в Кубейській громаді? Там глибокий політичний кризис. Ми там спілкувалися теж з відстороненим наразі керівником цієї громади, це Петро Киса, і він сказав, що начебто його відсторонили саме через те, що він намагався якраз брати плату за ці сільські угіддя. Ми, звісно, не можемо перевірити слова, просто це була його така думка, позиція. Просто, можливо, у вас є більш детальна інформація, що там відбувається. В мене така ж сама інформація є, як і у вас, що причиною зазначеного конфлікту, політичної кризи в зазначеній громаді є те, що була спроба, було намагання легалізувати діяльність окремих чи не окремих, я не можу прокоментувати до кінця, окремих чи не окремих сільгоспвиробників. Можливо, це так і є. Але якщо насамперед була ця спроба і вона завершилася ось таким результатом, хоча я так розумію, що просто сьогодні немає там керівництва. Чи буде воно найближчий час і хто буде керівником? Чи попередній, чи буде якийсь новий? Також я не можу сказати. Але якщо була ця спроба легалізувати, я вважаю, що це дуже гарно. І це дуже позитивний приклад. Це говорить про те, що тінь дуже глибока. І навіть якщо трошечки там намагалися щось легалізувати, ми бачимо, яка реакція. Тож можемо представити, наскільки там глибока тінь. Пане Дмитрію, хочу також обговорити питання. Я думаю, що цей рейтинг уже показує ті громади, які фактично неспроможні. От є такий термін, да, який вже був використовувався після того, як прийшов перший етап реформи саме адміністративної в Одеській області. Утворилась 91 громада, і вже тоді експерти заявили про те, що є частина громад, які неспроможні, і вони не зможуть довгий час існувати. Ті самі громади, які сьогодні показують низьку спроможність, я думаю, що вони будуть першими на зміну своєї конфігурації, тобто, у разі, якщо буде прийнято відповідне законодавство. Мова про що йде? Про те, що вони просто в такій території конфігурації просто не можуть, да, існувати ніяк. Навіть якщо там буде зміниться, стане якесь суперуспішне керівництво. Це не дуже однозначна ваша позиція. Чому? Якщо ми розуміємо, що в цій громаді, в цій конфігурації, в неї є великий потенціал, але там голова і так далі не може цей потенціал реалізувати, відповідно, це впливає на спроможність громади, і відповідно у майбутньому в неї більше шансів цієї громади змінити свою конфігурацію або долучитися до якогось, або розділитися між двома громадами і так далі. Чому я підкреслюю цей термін спроможність? Хлопці, якщо ви сьогодні не покажете свою спроможність, я звертаюся до громад, то в майбутньому це буде законодавство, воно все одно буде і буде змінюватися ця конфігурація. То в майбутньому у вас дуже мало шансів залишитися в цій конфігурації. І саме тому там ми звертаємо на це увагу, що підіймайте свою спроможність і відповідно підіймайте рівень життя ваших мешканців, ваших, тих, хто вас вибрали там. Сьогодні 4664, є такий законопроект. Наскільки я пам'ятаю, він пройшов перше читання. Ну, він точно в Верховній Раді. І ми очікуємо, що зазначений законопроект буде прийнятий. Коли він буде прийнятий, на жаль, я не можу сказати, це Верховна Рада. Мова йде про те, що цей законопроект, він створює базу, юридичну, законодавчу базу по внесенню змін до конфігурації територіальних громад. Звичайно, під цей закон потім будуть окремі підзаконні акти, які там будуть уточнювати ті чи інші питання. Але прийняття зазначеного закону відкриє, скажімо так, можливість змінювати конфігурацію. Сьогодні такої можливості немає. І хто би як не заявляв, які політичні сили або політичні діячі на місцях не заявляли, що там ми там приєднаємо тебе до себе, або там себе до тебе, там, або там розділимо вашу громаду на дві, на три і так далі. Сьогодні це заяви без юридичного підґрунтя. Ось буде цей закон прийнятий, будуть відповідні акти, і тоді вже ми будемо дивитися не експериментальним шляхом на ці всі показники, а вже це реальні будуть показники. Ми їх також будемо використовувати, але я точно знаю, що буде підзаконний акт, де будуть нормативи по громадах. Якщо громада буде виконувати цей норматив, а фактично фінансові нормативи там також будуть, то громада матиме право на існування. Якщо вона не буде ці нормативи виконувати, то це закон суров, але це закон. Дякую за спілкування. Нагадую про рейтинг громад, про успішні і неуспішні громади Одеської області. Спілкувалися з нашим гостем Дмитром Радоловим, директором департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної державної адміністрації. З вами була програма «Сьогодні головне». Мене звати Михайло Кушнір. Бережіть себе. До наступних ефірів.